Найпалкіші вітання усім шанувальникам обласного телебачення Галичина. Сьогодні, як завжди, о цій порі на 7-му поверсі від щастя Мар'яна Мазур та Андрій Довбуш. Вітаємо вас, дорогі друзі, і хочемо розпочати нашу сьогоднішню програму із найприємнішого. Як ти думаєш, і що? З подарунків! Бачиш, що всі в мене в руках? Подарунки. Дорогі друзі, ми розігрували сертифікати і цього тижня, і поза минулого тижня. Давай почнемо з... З цього. Вчора в нашому ефірі лунала вікторина такої далекої країни, може й не дуже, Азербайджану. Так. І правильну відповідь на наше запитаннячко дала гостя нашої програми, яка одного разу приходила до нас. Так, я пам'ятаю, я жував жуйки. Вона винайшла карамелізовану жуйку, яка рятує нашу ротову порожнину. Слово Марта, ходи до нас, ходи, будь ласка. Марта – це переможниця нашого конкурсу. Вітаємо тебе, даруємо тобі такий сертифікат на 500 гривень. Можеш з можна говорити. Можеш з друзями, з коханим, з подругою, з батьками, з ким завгодно відвідати один із вказаних закладів. Тут є ресторан «Буржуй», «Фазенда Фемілі Парк», м'ясний клуб «Рондель», «Шинок Калина», ресторан «Шато Рояль». Вибирай на будь-який смак. Приємного вечора і дякуємо за активність. Бери участь у наших конкурсах. Так, і якщо раптом не буде з ким сходити, я дуже він женатий, Марта, він женатий, але дуже балакучий. Дякуємо тобі, гарного тобі вечора. Ну і ще один у нас є сертифікат, який ми розігрували в День закоханих, 14 лютого. Завданнячко було, можливо, і трішки складніше, потрібно було опублікувати фотографію з коханим, і яка фотографія набере більше лайків та й отримує такий сертифікат. Власниця цієї фотографії нею стала Вікторія Біла. Приходь до нас, Віка. Традиційні оплески в нашій студії. Привіт. Була в іншій області на час моменту нашого розіграшу, але все-таки перемогла. Як вдалося? Розповідай. Для того, щоб перемогти, я змушена була підключити всіх своїх друзів, всіх родичів. Просила абсолютно всіх, лайкніть, будь ласка, нашу фотографію. Ти знаєш, що я перемогла, що я пережила після цього? Що саме? Мені почали писати. Це все нечесно. Бо там було 4 фотографії, які майже однакову кількість лайків отримали. Це все нечесно. Ну, а це сталося буквально на останніх секундах програми. Хто зробив такий вирішальний лайк, не знаєш? Я точно не знаю, але дуже-дуже багато моїх друзів відгукнулися на моє прохання, лайкали і бажали мені перемоги, і казали, що ми можемо ще раз лайкнути, але ще раз не потрібно, потрібно тільки один лайк від однієї людини. І я дуже просила і друзів, і знайомих, і родичів, всіх-всіх-всіх, хто був в цей час в ефірі, щоб вони лайкнули. І навіть уже після програми люди продовжували вже лайкати. Це було не потрібно. Дякую. Будь активною не далі. Це прекрасний сертифікат тобі. Приємного вечора. Отримати максимум задоволення від подарунку нашого і наших спонсорів «Фазенда Фемілі Парк». Дякуємо. Дуже дякую за такий чудовий подарунок. Це хороша можливість повечеряти в одному з найкращих ресторанів міста і насолодитись хорошим спілкуванням зі своєю сім'єю. І може вам і можете зробити таке маленьке дослідження. Дізнатися, хто врешті, як сказала Мар'яна, зробив вирішальний і запросити за каву. Можливо, навіть двох. Гаразд. І ще хочу подякувати вам, тому що ви дуже класні, ви чудові, яскраві, креативні. І ви завдяки вам я отримала цей подаруночок, і ваша передача мені дуже подобається, вона дуже цікава, і продовжуйте. Дуже приємно зачити. Дякуємо, до побачення. Море задоволення отримали. Ой, слухай, аж хочеться, знаєш, жити і працювати такими теплими розмовами, розпочинаючи програму. Ти знаєш, Мар'яна, є люди цікаві, ті, які люблять каву, а є люди надзвичайні, ті, які дуже люблять чай. Ти до яких належиш? Я до кавових, напевно. Серйозно? Я до цікавих, напевно. Чому? Тому що я більше люблю каву, ніж чай. Більше п'єш каву, але від чаю ніколи не відмовляюся. Якщо є можливість. Знаєш? Я люблю чай, дуже люблю чай, особливо в таку погоду, як зараз, коли дуже хочеться сонечка, коли дуже хочеться весни, а за вікном сиро, і думаєш, ну передостанній день зими, ну дайте трошки сонця. От тоді що робиш? Зігріваєшся
чаєм. Подейкують, до речі, що кави вживати надто багато не можна, а як з чаєм, я, наприклад, не знаю такої інформації. Чай взагалі лікувальний. Сьогодні дізнаєшся. Я тобі це гарантую, тому що в нашій студії будуть надзвичайно цікаві гості, які про чай розкажуть абсолютно все. А розпочнемо з історії. Дякуємо Лілі Боднарчук за уривочок з її програми «Корисно знати» про історію чаю. Дивимося. Китайською легендою історія чаю розпочалася відкриттям його цілющих особливостей імператором Шаннунгою, вченою людиною і чудовим травником, який пив тільки кип'ячену воду. Одного разу, коли правитель відпочивав під деревом дикого чаю, в казан з киплячою водою випадково упав листок. Коли він зважився зробити ковток, то виявив, що новий напій приємно освіжає. Вважається, що саме з цієї миті і бере початок епоха культивації чайного куща. Учені сумніваються щодо достовірності цієї історії і відносять початок вживання чаю до 50-го року до нашої ери, коли про нього з'явилися перші письмові свідоцтва. Стародавній ієрогліф «чай» означає також «гіркий овоч». До 3-го століття нашої ери чайний напій трактували як ліки, а або допоміжний лікувальний засіб. Виробляли його з свіжих зелених листків, які зривали з диких чайних дерев. Однак, щоб задовольнити постійно зростаючий попит, а також забезпечити собі регулярні збирання листя чаю, селяни почали саджати на своїх полях чайні кущі. А з часом розвинулася система сушіння листя і промислової переробки. Популярність чаю зросла в 4 і 5 столітті на території всього Китаю. Виникли також нові плантації на узгір'ях. Купці, гончарі, торгаші сріблом збагачувалися за рахунок чаю. Вони почали продавати дорогі, елегантні сервізи для цього напою, які незабаром стали символом багатства і статусу власників. Барвисті руки династії Тан часто визначають як золотий вік чаю, який припинив служити виключно як ліки, а став вживатися як просто смачний напій. Який то приємний звук. Дуже. Говоримо сьогодні про чай, обласне телебачення Галичина. І п'ємо чай, не тільки говоримо про нього. Сьомий поверх, прямий ефір. Ми обіцяли, що ми розпочнемо з цікавих гостей. Та, в принципі, в нас всі сьогодні цікаві гості. Але розпочнемо з людини, яка про чай знає, якщо не все, то дуже і дуже багато. Екопідприємець, виробник чаїв Михайло Стовп'юк. Вітаємо вас. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Допоможіть, будь ласка, нам зануритися в чай ще глибше. Звичайно, допоможу, розкажу і підкажу. Це найзвичайно важливіше. А ви знаєте, коли робили анонс походження чаю, він так поверхово виглядає. Якщо дійсно дійти до глибокої історії його, то все набагато складніше, так? Ніхто не знає, тому що я трошки, в мене хобі археологія, я досліджую ці всі дані. Дійсно вважається, що ми говоримо про класичний чорний чай, це південно-східна частина Китаю, це значить Юнань, така є провінція, і це звідси, як би казати, походять всі чаї класичного гатунку. Але коли вже в часи колонізації англійці почали їздити по екватору у всьому іншому, вони подивилися, що не лише в Китаю росте чай, а він буває в Індії, в Пакистані і інших теренах. І сказати його вік надзвичайно складно. Але розумієте, в чому річ? Саме визначення теа-чай, це, я вам точно скажу, в 1753 році дав шведський ботанік такий Карл Ліней. І тоді ми вже розуміємо, що від того часу чай почали теа, усі називати у світі чай. А до цього, як правильно говорили, це були цілющі напої. І в залежності, де проживали ті племена, чи люди, чи народності, від того він мав певні свої назви, про які навіть на сьогоднішній день ми не знаємо. Якщо порівнювати наші цілющі зела, бо як ми називаємо лікарські рослини, які сьогодні говорять офіційно, то в нас ще із часів мідної доби в Україні говорили про зела. Може, воно трошки інше мало, в честь Бога, який на наших теренах був найбільше в ті язичницькі часи, був, як би сказати, таким родоначальником всього живого, найкращого, і родоначальником зільництва. І що цікаво скажу, сьогодні я вам покажу одного французького художника оригінал, де він зобразив чай і каву у вигляді людини. Зверніть увагу. О, як гарно. Надзвичайно цікаво. І це дуже такі картинки є в багатьох художників, що є. І це є така досить оригінал, якого практично майже ні в кого немає.
І що цікаво, що в нас в Україні, якщо порівнювати, то ще є, залишився тільки манускрипт Войнича, прадавній, де описано і розписано лікарські рослини, як ви бачите, намальовано, ще прадавньою мовою розписано їхні властивості. І ви знаєте, якщо порівнювати навіть сьогоднішню, будемо говорити, офіційну медицину, і будемо говорити про чай, то є певні свої особливості. Но зверніть увагу, ми на сьогоднішній день розуміємо, що є чай чорний, зелений і трав'яні чи ягідні чаї. Так вони у світі класифікуються і вони є. Якщо взяти саме правильність, як все ж таки зібрати, заготовити, то у кожного народу були свої традиції. Ось тепер у моду так звані пішли ферментовані чаї. Так? І це вперше, ну, спочатку, на самих початках, на епохах, це звично люди, коли збирали зіллячко і пробували, чи воно добре чи ні, для відносно свого здоров'я. На жаль, були, хто не знав, отруйні рослини, і, напевно, методами втику були і негативні наслідки, ми не можемо знати, але коли людина попробувала, понюхала і щось зробила, то вона вже дивилася, чи це є тонізуючі властивості, чи це, можливо, в яких певних дозах заспокійливі, так як сон траву можна собі лягти, і, напевно, хто знає, чи проснувся, чи не проснуться. Але ви пробували на собі, так? Це, ну, на собі не пробували, не бажано, щоб пробував хтось. Бо може надовго заснути в сантраві, про що ми говоримо. Тому що говориться, що у кожного народу певні свої були особливості. Спочатку це був метод звичайного сушіння. Коли брали свіжу рослинку, напевно, пробували. Ставили на сонце, які її властивості буде, і в затінення. І, напевно, якимись певними методами пробували властивості. Бо якщо ставиш на сонці рослинку, вона моментально втрачає свій і колір, смак, запах, пахоту органолептику, а вже в тіні вона зберігає ті свої цілющі властивості. І звідси, коли люди пробували ці цілющі рослини, які є у вигляді чаю, як ми на сьогоднішній день говоримо, то, напевно, з того все, ну, як би сказати, випробовували новітні такі методи. І вже коли прийшов період от так званої ферментації, коли от ми вже бачимо на сьогоднішній день, це спочатку люди все робили вручну. Що таке ферментація? Спочатку брали свіжий листочок чайного куща, потім вони його мусили прив'ялювати. Коли вони прив'ялять при певній температурі на декілька годин, так щоб він випустив сочок. Після цього, коли вони його прив'яли, це десь так на 2-4 години чи на скільки може бути, після цього брали і скручували його, як ви бачите, скручені чайочки бувають. А потім, коли вже після процесу прив'ялення був процес ферментації, то вже відповідно дивилися вони, коли вже розкручували після ферментації, це також процес проходить десь приблизно біля 12 годин, то вони вже коли після ферментації дивилися, котрий листочок кращий, котрий інший, і ну, випробовували. І вже останній процес був після ферментації, це процес сушіння, коли відповідно той чай проходив процес сушіння, і вже після того він міг мати такий гарний, як би сказати, присмак, тому що методологія проходила надзвичайно багато років, тому що на сьогоднішній день, як ви бачите, вже на фабриках, на заводах є чітка методика. Як це вже все роблять машини, так як колись робили вручну, на сьогоднішній день ці всі процеси проходять в такому, як би сказати, машинному варіанті. А що цікаво ще, що бувають і так звані чаї, які мимохідь робляться. От візьмемо про зелений чай з бергамотом, то бувало, що граф Грей, який був в Англії, коли вони везли десь з Африки зелений чай і безпосередньо бергамотову олію, то при катці корабля вона вилилася. І вони, і все пішло під мішки із чаєм зеленим, так? І запах такий стався, що нікуди оце ніхто ще цього не робив. Як продати цей продукт? Ну, везеться, відповідно, багато. Ну, вони привезли запаху з бергамоту багато, все інше є, що робити з тим відповідним продуктом. І що вони, відповідно, зробили? Зробили те, що все ж таки, подумавши, змішали його, розфасували, і звідси прийшов чай із бергамотом. Так все робилося. Ну, як вам сказати, в нас в Україні також дуже велика і гарна традиція чаювання, зілювання. У нас цілюще зело – це щось було святе. На сьогоднішній день, якщо ми бачимо сьогодні сучасну медицину, то і навіть сучасну ботаніку, то в Україні
налічується десь більше 6000 видів лікарських рослин. Із них плюс-мінус 200 використовується в офіційній медицині. Бо ви знаєте, є така класифікація, що є, значить, офіційна медицина, де є фармакопея, відповідні нормативні документи, які регулюються державою, і одночасно є лікарські рослини, які використовуються в народній медицині. То я скажу чесно вам, не боючи цього ефіру, що колись наука була надзвичайно мудріша, і набагато про лікарські рослини знали все люди, бо в них іншого виходу не було. А від собі, навіть якщо дивитися прадавні розкопки, то навіть операції робили на обезболення, на все інше. Прадавні наші пращури не боялися цього, використовували чи опійні лікарські рослини, відповідно, чи які могли обеззараження зробити, чи цілющі мазі. Це все робилося. Не було сучасної хімії і тому подібне. І коли відомий такий великий хімій професор Чирх на велетенському такому форуму хімії в 1903 році сказав: «Ви знаєте, напевно, дійде час до того, коли людство вже наїться хімії, і тоді повернеться до таких унікальних лікарів». То вже починається, от еко-пакети починають люди купляти, відмовляючи. Звичайно, ви знаєте, ми вже переходимо на цей період. А от, наприклад, що я можу зараз порадити в сучасності для того, щоб люди могли заготовити, як правильно заготовити і як можна все ж таки для себе використовувати лікарську сировину. В першу чергу, це повинно бути знання. Знаєте, якщо... І це те, що не шкодить здоров'ю організму. І на це треба має бути міра. Наші люди традиційно вдома знають, що має бути. От бачите, є гарні лікарські рослини. Липа, шипшина, малина. Малина, ці, які не мають звичних побічних дій. Але для того, щоб правильно заготовити, треба це вміти. Як правильно заготовити? Вміти, в першу чергу, треба фактори ризику викинути геть. По-перше, фактор ризику який? Якщо біля вас є недалеко якесь підприємство, яке димить, якась хімія, то в радіусі десь мінімум 10 кілометрів не можна заготовляти цю лікарську сировину. Також обабіч доріг. Це саме, ви знаєте, концентрація газів, яка складається. Це в першу чергу має бути чисте. Ви повинні бути впевнені, що це якийсь гайочок, чи лісочок, чи що, де на ваших територіях росте відповідні певні рослинки. І після цього, коли ви вже знаєте, і треба знати період збору. От, наприклад, ми знаємо, що шипшину не будете вибрати, що тільки вона стала ще зеленою. Звичайно. Чи липу, яка ще не дозріла. Також, наш народ дато є розумний, і він знає, яку пору вже чути, як липовий цвіт цвіте. Правда? Так унікально, гарно. От, і коли вже бджілка дуже там... Власне, нього, тут, на вулиці Грушевського, в цей період іти на роботу – це одне задоволення. Ми відчиняємо вікна і просто насолоджуємося. Особливо, коли ще літній дощ. Звичайно. Оці всі аромати, які є, дійсно. Це та пора року, коли повинні люди збирати чай, це вони вже знають, заготовляють, бо то є і промислові заготовичі, а є для себе. Найголовніше, знаєте, для себе, бо здоров'я – це є найважливіша річ. І коли людина, відповідно, вже заготовила свіжу рослинку, бажано, щоб вона була без вологи, не ранком, заготовляє, щоб десь біля 11 години і не сильну спеку. І після цього не обов'язково треба, є на сьогоднішній день дуже багато методів сушіння. Добре, щоб все ж таки травички сушити десь до 60 градусів. А саме найкраще, коли в тебе є вдома провітрювальне горище, хороше, яке треба акуратненько застелити якоюсь такою чи полотняною, чи іншим якимось таким екопаперем, і розстелити тонесеньким шаром, і поставити, і час від часу, десь через день-два його перевертати для того, щоб він мав. І, скільки власне, часу йому так треба сушитися? Ви знаєте, то в залежності від температурних умов, від погодних умов, але, значить, його кінцевою, бо то кожна рослинка має свої особливості, помісто вологи, там ефірних олій, але що? Найголовніше, він повинен мати збережений свій натуральний облік. Як бачите, липа є подібна на липу і сухенька. Людина повинна помазати, от, вона легка, сухенька і пахне. От органолептика, те, що вона повинна пахне. Чи інша рослинка, яка дійсно вже є така сухенька, приваблива і, відповідно, людина її повинна що зробити з нею? Сказати, о, це вже добре. І потім дуже важливий період, коли ви вже посушили і бачите, що ці рослинки у вас добре, не залишайте їх так. Візьміть полотняний мішечок, або ще краще паперовий і полотняний, собі гарненько зав'яжіть, щоб була відповідна герметизація, і поставте собі в темне місце, щоб не на сонці було, і вже собі там у добру пору, чи в добрий настрій, чи все інше, готуйте собі хороші композиції. Але, знаєте, тут завжди треба мати якісь фахові, чуть трошечки знання.
Бо кожна справа передозування, ну будь-чого, вона не добре. Чи перепийте кави, чи перепийте зеленого, чи чорного чаю, чи трав'яного чаю. Завжди старайтеся давати відповідні ті дози, які, ну, мається на увазі, як то колись давно казали, почечок на 200, а на добру пікварту води по-давньому говорили. Пам'ятаєте, як ти давні ще назви проходили? І, значить, там будемо говорити одну столову ложечку або почечок, давати там на 200 мл води. І дуже важливі отакі маленькі секрети. Все ж таки, як все ж таки почай далі заварювати, бо є різні методи, методології у цьому плані. Перший метод, будемо говорити, це такий, якщо ви, наприклад, прокип'ятили водичку, ну не бажано її відразу такою заливати. Розумієте, дайте її хоча б до 90 градусів остигнути, і тоді, або можна дати трошки крутеньким кип'яточком, але все одно вона повинна для добрих заварки чи запарки чаю бути не 100 градусів мати. І обов'язково, якщо хочете, ну дайте настояти йому хвилин там десь до 15, до 10, і пробуйте, і потім вже у чашечку, яку ви будете його, наприклад, переливати або проціджувати, щоб вона була тепленькою. То дуже важливо. Воно зберігає, бо якщо ви в холодному, воно моментально остигає, воно трошечки стає таким, ну, неприємним. Ну, якраз робиться тих 90 градусів, якщо в холодну чашку. Ну, в принципі, так. Якщо в холодну чашку, але, знаєте, взагалі, зверніть увагу, при церемоніях чаювання, чи, будемо казати, в Китаю, чи в інших країнах, чи в тих церемоніях завжди, воно, чи тюрку робиться, кава, завжди воно має бути підогрів, вона має бути тепленько, і тоді, він якби сказати, енергетика зберігається. А коли ви, наприклад, холодне горня, воно так, якби енергетика пригнічується в цьому плані. Ну і відповідно, тоді вже можна смакувати. І дуже важливе питання, все ж таки, з чим пити той чай. Чи пити його із медом, з цукром, з лимоном, чи з лимоном. Люблять. Це вже собі вибирайте на свій смак. Ну, найкраще з медом. Самі ви знаєте. Ну, трав'яні чаї в основному пили і п'ють колись взагалі чисті, без нічого. Так? Так само і чорний, і зелений бажано пити, але можна додавати, як ви кажете, по смаку. Це чи лимончик закидати, чи іншу цидринку, якої є, це якщо до чорного чи зеленого чаю. Трав'яні чаї, які є, добре би вони собі були так, як у нас давно в Україні, з медом. От як маєте бажання, є хороший такий мед, але наш натуральний, десь зібраний на наших пасіках, де бджоли годуть, бо також меди є різні. Тоді в такому разі можна собі гарно споживати. Але мед також кинути, коли вже чай чуть-чуть прохолодніше, знаєте, став не вгаряче. Дуже ви правильно це підмітили. Мед краще розчинювати при температурі до 40 градусів, бо він тоді зберігається цілющі властивості, а при вищій температурі, ну, вчені кажуть, але це ще не доведено, що він може мати певні свої негативні наслідки. Але, в принципі, не було ще тих негативних наслідків. Але якщо добре так реально, то краще хай він повільніше розчинюється, і все ж таки методика вона є правильною. Все ж таки до 40 градусів, якщо необхідно в цьому буде. А якщо людина плюс-мінус здорова, вона п'є чай просто для задоволення, не для того, коли вона лікується, або лікує кашель, або ще там якісь інші недуги. Скільки разів на день можна дозволяти собі чай? І протягом якого періоду? 2 тижні, 2 місяці? Ви сказали дуже гарне питання. Правді, людина, в першу чергу, що найцікавіше, то яке дозування має бути чай? Здорова людина, от що це означає правильне чи їжа, чи чай? Здорова людина повинна споживати даний продукт для доброго здоров'я і для доброго імунітету. Значить, вона здорова. Захотілося її липового чаю, попила, але не обов'язково чекати, коли в тебе хвороба. Захотілося тобі вітамінчика якогось іншому виду чаю, захотілося чорного чаю, попити з задоволенням чаю. Значить, ви розумієте, як би сказати, чітка доза, скільки потрібно для здорової людини, вона ніде не регламентована. Якщо ви маєте бажання натощак рано випити, або на вечір заспокійло, будь ласка, якщо вам захочеться випити в обід, також, ну, говорять, 3-2 чашки там в день, ну, не передозовуючи. Але все ж таки, ви знаєте, у вас найкраще є ваш лікар, це організм, так? Він скаже, скільки вам хоче і що він хоче. А вже дійсно, коли ви трошки простудилися або що, тоді добре би дійсно там 3 рази в день попити чи чаю з калини, чи з липи, чи з чебрецю, чи з материнки, чи з чого іншого, чи ще з якоїсь композиції. Це надзвичайно правильне питання, людина повинна буде відрізнити ці всі речі. А от їжа,
чи коли здорова, чи відповідний чай, чи інші напої, треба так споживати, щоб не хворіти. Оце найголовніше питання, як профілактика. Дуже гарні ви дали поради нашим глядачам, як правильно збирати чай, які власне можна, яку траву можна зривати, а от якої остерігатися? Небезпечні, такі, які в нас ростуть, але бажано, можливо, люди помилково вважають, що вони там корисні, вони можуть мати якусь негативну дію. Це, я вважаю, одне із найголовніших питань, тому що це є безпека здоров'я людини. Якщо, наприклад, ви знаєте цю рослину і впевнені в ній, то ви дійсно зможете її зібрати і бути для здоров'я. Але, знаєте, в нас десь є більше... можливо, тисячу видів лікарських рослин, які мають алкалоїди, які мають дуже сильно отруйну дію. Рахуйте, що у нас в Карпатах є така рослинка, як аконіт-борець, яка може вбити самого скорпіона. Уявляєте, та доза, яка може бути для людини. А от, наприклад, ви кажете, з чим порівняти. Іноді з плодами бузини вовчі ягоди. От такі. Вони самі майже одинакові, тільки, ви знаєте, бузина росте на китицях, а вовчі ягоди, воно приблизно такий маленький кущик, але воно трошки також такими ягідками, але це треба знати, щоб так не напутати. Бо людина подумає, що бузина трав'яна, а після того вона візьме і вовчих ягід наїсть. Тоді, яка дійсно людині може бути небезпечно. Просто рекомендація є така, якщо ви не знаєте тієї рослинки, краще старайтеся її не рвати і не рекомендувати. Тому що навіть підходи до народної медицини, вони мають бути надзвичайно, як би сказати, професійні. Тому що якщо лікуєш ти когось другими людьми, другими, як би сказати, зелами, які мають алкалоїди, ну це і надзвичайно справа є. Ну я би не рекомендував, тому що кожен організм є індивідуальний, і тут мають бути тільки відповідні фахові такі речі. І ще одну єдину цікаву скажу річ. Як відрізнити наші натуральні чаї від різних підробок, які існують на ринках? От зверніть увагу, коли ви так проходите зараз нашими різними курортами, завалено все чаями, стоять вони від цього, від нирки, печінки, від всі хвороби лікують, так? А коли ви подивіться на етикетку, хто виробник? Немає. А якщо вам стане від того чаю погано, от як ви сказали, правильно підмітили, і людина, не знаючи, зібрала оті лікарські рослини і наклала в красивий пакет, і вони виглядають, або купив турист і поїхав відповідно десь на ту Україну, чи хто зна куди, і заварив вдома чай, і потруїлися люди. От скажіть мені, а відповідальність до кого поставиш, як в тебе там нема адреси виробника? От коли сьогодні в передачі будуть наші далі виступати експерти, вони розкажуть, як правильно повинно бути... Ви все говорите сьогодні за нас. Так, ви розумієте, це надзвичайно важлива річ. Бо якщо немає написано, до кого, що це за продукт є, і це вже є небезпечно, тому що тут немає гарантії. Власне, далі в нашому ефірі ми поговоримо про те, як не попастися на ці підробки, як відрізнити, і ще інші уточнимо цікаві моменти, не розказуватиму всього наперед. Вам хочеться подякувати. Ще би багато часу говорили про чаї, надзвичайно цікаво. Дякуємо, що зайшли час завітати на нашу студію. Приходьте до нашої студії, приходьте до нас ще. Ну, а далі хочеться... показати людину. Почекайте ще, будь ласка, секундочку. Зараз прийде звукорежисер, забере. Хочеться показати звернення людини, з якою дуже часто ми любимо чаювати. Заслужена артистка Галина України, Галина Баранкевич, завтра організовує дуже цікаву подію о 18-й годині в драмтеатрі. Дивіться, будь ласка. Привіт всім дорогим, любим глядачам телебачення «Галичина». Мабуть, в таку погоду немає нічого кращого, ніж загорнутися в ковдру, сидіти перед каміном чи перед телевізором, дивитися програму «Сьомий поверх», спостерігати за неймовірними ведучими, їх гостями, ну і, звичайно, пити теплий ароматний чай. Але я вам хочу запропонувати ще один дуже чудовий момент, як ви можете зігріти свою душу – це відвідати завтра, тобто 28 лютого, Івано-Франківський національний драматичний театр імені Івана Франка, а саме драму-концерт лемківської пісні «Вигнані з раю». Пропоную вам заспівати разом, пропоную вам згадати історію, почути лемківський мелос, лемківський особливий мелодійний звук, ну і, звичайно, ще раз відвідати улюблений театр. Смачного всім чаю, па-па, до зустрічі, чекаю всіх! А сьомий, то є поверх, сьомий, то є фест,
Якщо тобі на сьомий, то певно ти артист. Ми продовжуємо прямий ефір на обласному телебаченні «Галичина». Дорогі друзі, приєднуйтеся до нашого такого дуже цікавого, надзвичайного ефіру. Чай. Сьогодні все за чайком. Ефіру. Можна зателефонувати до нас у студії за номером 556019, або ж доєднатися в соціальній мережі Facebook і задати питання вже на такі більш фахові відповіді, як чай. Ну, попередні були теж не менш фахові, Андрій. Давай по порядку. Ми запросили до нашої студії Володимира Соколовського, заступник генерального директора Івано-Франківського науково-виробничого центру стандартизації метрології та сертифікації. Вітаю вас, пане Володимире. Добрий прочитав. Сподіваюсь, зараз ми почуємо власне все про якість чаю, що пробував говорити, вже завершуючи свою розмову, наш попередній гість. Отож, напевно, таким уже й буде перше запитання до вас: як не попастися на підробки, на що звертати увагу? Ну, пан Михайло частково вже почав цю тему розкривати. Скажімо так, ще раз хочу сказати те саме, що говорив пан Михайло. Виключно маркована продукція. Угу. Якщо береш продукцію і ти не бачиш, хто її зробив, коли зробив, терміни придатності, краще не ризикувати. Може бути варіант, коли ти відпочиваєш в горах і безпосередньо десь в якомусь невеличкому готельчику приватному, чи там в засобі розміщення, ти купуєш даний чай у когось із господарів, не проблема. І вони запевняють, так, і вони що це чай. Ти знаєш господаря, ти знаєш, що вони це все збирають. Такий варіант може бути. Все інше тільки добре промарковане. Угу. Є чай в пакетиках, є чай такий крупнолистовий. Давайте так. Так. Як ви їх перевіряєте? Можете нам розказати? Зараз в Україні на даний час чинний тільки один державний стандарт на чорний чай. Так як у нас пішла відміна радянських гостів, то стандарт на зелений чай зараз немає. Тому безпосередньо ми говоримо про чорний чай, а зелений чай зараз кожний виробник буде реєструвати свої технічні умови або просто розробляти свої технічні умови. Чай може бути великолистяний, середньо, дрібнолистяний або чайний пил, то, що ви говорите, в пакетиках. Ну, ви самі це знаєте, що кращий. Ну, і цього варто всієї зовсім ланки, так, тому що при виробництві йде відсів, чай в першу чергу це сухий трав'яний продукт, який має вологість десь близько 8%, іноді 5%. При такій вологості він буде дуже кришитися. І для того, щоб підняти рентабельність виробництва, навіть цей чайний пил, який залишається, його фасують. В цьому є переваги. Дуже-дуже дрібний чай, дуже швидко заварюється, навіть не дуже гарячою водою. І це легко, його в пакетиках заварив, пакетик викинув. Це масовий чай для подорожі, для поїздів, для коли людина поспішає. Так, такий чай має можливість бути проданий. Але якщо у вас є час і у вас є натхнення, то краще все-таки купити хороший чай, заварити його, не поспішаючи, і отримати задоволення від його вживання. Часто трапляються недобросовісні, власне, підприємці, які хочуть запропонувати на ринок щось не те, що треба, скажімо так, і в який спосіб вони це роблять? Чого вони додають зазвичай? Ну, дивіться, я можу сказати за нашу область. У нас є два дуже хороших виробники потужних. Так? Я думаю, що є десь до 5 маленьких, які працюють ще ями, так, по обмежених партіях. Але буваючи в горах, навіть у нас в горах, на прилавках лежить величезна кількість чаю, яка може навіть мати назву там якусь зв'язану з Карпатами. Але в мене великий сумнів, чи це взагалі чай з нашого регіону. Під туристичні місця працюють виробники і Одеської, і Миколаївської області. Там досить високі температури, досить великі посіви лікарських трав, таких самих ходових. І тому взагалі сировинна база найбільше сконцентрована на півдні України. Там найбільше вирощується, хоч у нас вони теж є. Тому
Знову вертаєш, третій раз вертаєш. Читати, що ви купуєте, де воно зроблено. Якщо не промарковано, краще обійти. Краще не брати, якщо не знаєш. Краще не зекономити, щоб потім не... Так. А може бути написано не те, що насправді може. Є всередині? Може. І як не попастися на це? На жаль, зараз в Україні відмінена обов'язкова сертифікація на цю продукцію, і виробник може продавати все, що завгодно, і тут стоїть питання тільки його добросовісності. Тобто, якщо я би захотіла поїхати до батьків в село, нарвати якоїсь трави і стати продавати чай, то я маю на це право, мені ніяких документів не потрібно? Ні, не зовсім так. Ви маєте зареєструватись як потужність харчова, як підприємець однозначно, і крім того, ви маєте зареєструвати свої виробничі потужності. А там уже стане питання про те, що ви хочете ви того чи не хочете, вам прийдеться читати літературу і знайомитись, як це все робити краще. Крім того, з 20 вересня 2019 року вступає в дію вже останній термін по впровадженню ХАСПу, системи безпечності харчових продуктів в Україні. Угу. Він йшов етапно протягом 3 років для різних підприємств. Зараз вже фактично в вересні буде останній етап. І що зміниться після вересня? Нічого не зміниться. Різко нічого не можна змінити. Але кожний підприємець зобов'язаний буде в першу чергу виготовляти безпечну продукцію. Тобто тоді буде... Він і зараз зобов'язаний її робити, але тоді він повинен буде виконувати певні процедури по виробництву. А які загалом нововведення в чайній промисловості за останніх 3-4 роки? Якісь, можливо, почали застосовувати нові технології? Як галузь розвивається? В першу чергу дизайн, пакування. Це не сталося 3-4 роки тому, це сталося трішки раніше. Є великий напрямок – це гранульовані чаї, великий напрямок – легкорозчинні чаї. Це якщо ми говоримо про класичні чаї. Так? В кращу сторону він розширяє асортимент, в гіршу сторону з'являється набагато більше ароматизаторів ідентичних, натуральних, що я особисто не зовсім підтримую, але є люди, яким це подобається. Чи є різниця в самій упаковці, в пакуванні чаю? Чи це в папір, чи це якийсь інший матеріал? Фольга дуже часто. Як це на нього впливає? Якщо ми говоримо, що чай – це продукція, яка висушена, скажімо, там, якщо це трав'яний, чорний, зелений, із зілля чайок, відносна вологість – це 8%. Її треба зберегти. У вас в будинку такої вологості практично не буває. Крім того, при транспортуванні може потрапити десь під дощ, під туман. Тому, якщо пакування повинно бути герметичне, однозначно. А як це в дуже дорогих чаях? Це може бути скло, метал, а потім уже далі. Або багатошаровий картон, або синтетичне пакування, це вже нема значення. Єдине, що воно повинно бути придатне для контактів з харчовими продуктами. Оптимальне пакування – це скло. Ще маю одне таке питання, не знаю, чи воно зовсім до вас. Деколи буває, ти собі просто заварюєш чай, і там водичка стає іншого кольору, скажімо так, на хлопський розум, а деколи буває, що утворюється отака от легенька піна, і чуть-чуть змінюється колір. Це про щось говорить, чи ви не можете сказати? Як має поводитись трава в кип'яченій воді, якщо чай класний, справжній? Ви знаєте, ви наскільки серйозне фізичне явище... Підняли. Тут має значення температура води, обов'язково. Тут має значення, як ви його заливали, з якої висоти заливали. Тут має значення безпосередньо, яка очистка самої трави була, наскільки, як багато на ній знаходилося його рідного пилу, так? Та, що на травичці. Але крім того, ще є і самі трави дуже різного складу. Є трави, де може бути підвищений вміст самої клітковини, а деякі є, залишки білку залишаються. Дуже серйозно, це тяжко сказати. Чому у вас безпосередньо в вашій чашиці з'явилася піна? Треба брати конкретний вже, напевно, випадок. І досліджувати. Конкретний чай і конкретну марку досліджувати. Але ви ж каву вип'єте з піною, вам це подобається дуже сильно. Тому я думаю, з чаєм також. Що б ви хотіли побажати виробникам чаїв? Двом нашим потужним я їм хочу побажати тільки розширення ринку, тому що вони роблять якісну, хорошу продукцію. А всім іншим підтягуватись до них.
П'єте чай? Любите чай? Так, звісно. Це для вас, можливо, так, теж мистецтво, можливо, теж церемонія? Ну, чи просто буденні справи, зігрітись? Розумієте, кожен по-своєму розуміє церемонію. Зранку це не церемонія. Ну, то, звичайно, дві години, як мінімум. А якщо ввечері, і ти маєш час, і ти сів за комп'ютер, і ти хочеш отримати задоволення, заварюєш собі чай, отримуєш... Ну, фактично, це церемонія. Так, комп'ютер, чай – це церемонія. Тільки трошки інша. Дякуємо вам, дуже гарного вам вечора. Про чайну церемонію я так підвожу з легкістю, бо чай – це мистецтво. Всі ми знаємо кілька кадрів про чайну церемонію далі. І ми продовжимо. До нашої студії завітає лікар, яка теж розкаже, як не зловживати травичкою. Мистецтво чайної церемонії вчаться роками в спеціальних школах. Не дивлячись на те, що сам процес може здаватися простим і природним, межі досконалості в цьому немає. Уміння дівчини зустріти гостей, посадити їх за японською традицією на рогожі, приготувати ароматний чай, а потім, розливши по чашках, з уклоном подати його – вища ознака естетичного виховання. Чайна церемонія багата традиціями і романтичними оповіданнями. На думку японців, вона є мистецтвом життя, зведеним в культ. Згідно легендів, набере свій початок з Китаю, з часів першого патріарха буддизму Бодхіхарма. Свого розквіту мистецтво чаювання досягло в 16 столітті завдяки Сенно Рікю. Він виступав проти будь-яких проявів розкоші, вважаючи мистецтво чаювання одним з численних способів служіння шляху Будди. При нім чайна церемонія проходила в атмосфері простоти, певного душевного настрою відповідно до принципів строгості і аскетизму. Після того, як Японія відкрила свої межі для західного світу, чайна церемонія поступово стала втрачати популярність, що примушувало багатьох майстрів йти на певні поступки і спрощувати її. В кінці 70-х років 19-го століття чайні церемонії вступають в смугу розквіту і проводяться в багатьох великих храмах. В новому часі чайна церемонія стає демократичнішою. Якщо раніше в ній могли брати участь тільки чоловіки, то тепер серед майстрів тяною з'являються все більше жінок. Загалом чайна церемонія оточена особливою атмосферою, яку японці називають ва. Підготовка і організація її відбувається відповідно до традицій. Перш за все, господар ретельно обдумує список гостей і розсилає кожному з них запрошення, в яких вказується час і місце проведення чаювання, його вигляд і склад гостей. Особлива увага приділяється вибору головного гостя, який повинен бути поважною людиною, добре знайомим з ритуалом проведення чайної церемонії. На неї гості приходять у відповідному одязі. Якщо чайна церемонія носить формальний характер, то чоловіки, як правило, надягають шовкове кімоно, чорну накидку, широкі шаровари і білий пояс. Одяг жінок не повинен бути яскравим. Як правило, в церемонії беруть участь не більше 5 чоловік. Біля входу в чайний будинок гостей з уклоном зустрічає господиня. Навіть якщо ритуал відбувається вдень, в кімнаті для чаювання повинна панувати напівтемрява. Церемонія триває близько 4 годин і складається з 3 етапів: прийом їжі, розпиття густого, а потім рідкого чаю. Готувати і подавати чай присутнім є обов'язком господаря будинку. Розтертий пудру чайний порошок заливається гарячою водою і збивається в пишну піну. У чашку гостя наливається не більше 3 ковтків напою. Приймати її слід особливими рухами, після чого гостю слід подякувати господареві. Розмови під час чайної церемонії не прийняті, і лише після першого ковтка дозволяється поставити питання про посуд, майстра, який його виготовив, добре про нього відізватися. Тож класична японська чайна церемонія будується на 4 принципах, кожен з яких має глибоке історичне і культурне коріння. Це принцип гармонії, шанування, чистоти помислів і відсутність корисливих цілей та стан спокою. Це Буковель – всесезонний курорт, який підняв економіку, соціальну сферу та людську гідність в цілому регіоні. Буковель збудований з дотриманням світових екологічних норм. Майстер-план курорту розроблений канадськими інженерами та екологами, які в своїх галузях є світовими лідерами. Тут дбають про ліс. За час роботи Буковелю висаджено тисячі дерев. З турботою про екологію у Буковелі збудовано найсучасніші австрійські очисні споруди, а воду можна пити з крану. Збереження природи, життя в гармонії з нею – це наша відповідальність перед майбутніми поколіннями українців.
Ми продовжуємо розбиратися і в сортах чая, і наскільки його часто можна вживати. От, власне, про те, наскільки його... Провживати. Наскільки його часто можна вживати, про це нам розкаже лікар-терапевт Людмила Заліська. Вітаємо пане вас. Людмило. І не тільки про це. От ви розумієте, як якось зорі склалися? Тільки ви прийшли до нашої студії і відразу запитання від глядача. Пише наш глядач Іван, який чай пити від нежиттю? І загалом від простуди, я так розумію, під час. Я дякую за запитання пану Івану. Так, чай від простуди. Зараз дуже актуальне це питання, тому що в нас зараз період ГРВІ, дуже часто люди хворіють, у нас багато звернень з приводу цього. Найкраще на даний момент пити чай, якщо говорити про трав'яні чаї, це чай з меліси. Не забувати туди додавати лимон і також імбир. Імбир бажано додавати корінь імбиря в свіжому вигляді. Ну і, звичайно, якщо хтось любить мед, будь ласка. Свіжому, тобто не заварювати, просто б накришити імбир. Накришити, так, щоб воно настоялося, і пити його бажано не кипяток, тому що якщо ми починаємо пити гарячий чай, ми травмуємо свою слизову оболонку, чай пити треба теплий. А імбир не підвищує температуру тіла? Ну, імбир на цей період, коли саме ГРВІ і коли в нас нежить, бажано все ж таки приймати разом з імбирем. Дуже люблять, особливо діткам маленьким, давати чаї з ромашки. Ти даєш своєму синочку, робиш чаї колись з ромашки? Колись було, зараз ні. Дружина, напевно, що робить, а ти навіть про це не знаєш. Це як антисептичний засіб ми використовуємо, виключно, але яка їхня дія на наш організм? Мені здається, що вони корисні такі для травлення, так, для шлуночка, особливо, чи не тільки? Особливо для діток чаї з ромашки мають спастичну дію, тобто вони знімають спазм при кишкових коліках у дітей, тому діткам, які хворіють саме кишковими коліками, це новонароджені дітки, можна, звичайно, чай з ромашки, тільки дивитися, щоб він не був занадто густий. Тому що як-не-як, і міцність чаю для дітей – це також не дуже корисно. Знаєте, зараз вже от фактично закінчується зима. Ура! Приходить весна, там буде літо. Дівчата вже починають думати про те, як вони будуть виглядати на пляжі. Дуже часто вони вживають чаї для похудання. Міф це чи реальність? Є в чи це якісь спеціальні чаї? Яка взагалі там ситуація? Без спортзалу один чай нічого не зробить. Якщо собі не зашити рот, а їсти все підряд, так? Все ж таки зелений чай. Так, він виводить з організму шлаки, він тонізує наш організм. Тому, звичайно, зелений чай. Але, варто вживати. Так, але вірити, що це чай похудає, ми також не можемо. Тому почнемо з цього. Але з зеленим чаєм дуже треба бути обережними, тому що зелений чай, особливо людям, які мають низькі артеріальні тиски, він понижує ще більше артеріальний тиск. Тому, не бажано. А які підвищують? Гіпертонікам можна. А гіпертонікам, які гіпотоніки, тим бажано. Чорний чай, а які гіпер, зелений. Він якраз їм буде тонізувати, понижувати, і все в нього буде добре. А дивіться, якщо раптом дівчата вирішили скористуватись такою дієтою, скажімо так. Чайною. Скористатись такою чайною дієтою. Їсти чай замість їжі, то вони похудають. Передозування, не знаю, чи правильно вжити в цьому випадку це слово. Що їм тоді робити? Звертатись до кого? Ну, можливі алергічні реакції. Звичайно, якщо ми будемо пити цілими днями тільки зелений чай, можуть виникнути алергічні реакції, тому треба слідкувати за своїм організмом, чи не появиться ніде ніяка висипка, чи не буде тошноти якоїсь головокружіння. Тому, як б це не звучало дивно, але всьому повинна бути межа. А звертались до вас коли-небудь люди з подібними проблемами? В моїй практиці не було такого. Все ж таки, в нас люди більше полюбляють воду. З солодкими напоями, які зверталися, так, з чаєм. Знаєте, є люди, які на ніч бояться вживати каву, бо кажуть, що там дуже багато кофеїну, вони не зможуть заснути і тому подібне. Яка ситуація з чаєм? Є ще гірша, напевно. Бо я теж чув інформацію, не знаю, наскільки це правда, що від чаю ще більше не спиш, в чаю ще більше кофеїну того самого, і організм реагує аналогічно. Так, в
чаї дійсно, особливо в чорному, дуже багато кофеїну. Він практично не поступається каві, тому чорний міцний чай треба пити тільки до обіду. Ого! Угу. Так. Пише нам наша глядачка, дуже кваліфікована і симпатична лікарка. Дуже дякую. Мені приємно. Ви вже маєте прихильників серед наших глядачів. Наш попередній гість приніс так багато всякої травки, я скажу спеціально, щоб ти засміявся, бо я дуже люблю, коли ти смієшся. Про ромашку ми трішки згадали про мелісу. Розкажіть ще про такі, які варто, з яких варто варити чай, які варто вживати. Напевно, і, можливо, варто мята. Тільки до обіду, так само, як чорний чай. М'ята, меліса, з яких варто варити чай. Якщо вас цікавить безпосередньо чаї, які мають жовчогінну дію, тоді ми можемо приймати собі додавати цю ж саму ромашку, тоді ми можемо брати чебрець, тоді ми можемо жовчогінну дію, має навіть та сама кропива. Причому дуже цікавий нюанс. Виявляється, кропива, в листі кропиви міститься ще багато вітаміну К, який є в певній мірі гемостатиком. Тому... А, до прикладу, календула, яку дію має на нашу календула, вона має антисептичну дію. Тобто, якщо є десь якісь поранення, настоєм, не чаєм, тільки настоєм календули ми можемо промивати. Зовнішньо промивати свою ранку? Так. А ви які любите чай? Особисто я полюбляю чи чай з м'яти. Чай з м'яти? Чай з м'яти, за його прекрасний аромат. І прекрасний аромат, і його корисні властивості. Знаєте, я коли приїжджаю до батьків, та мама каже: Андрію, ти дуже нервовий, давай я тобі зроблю чай з м'яти. Це якраз, до речі, я дуже часто його п'ю, саме чай з м'яти, ввечері. Це перед сном, це нормально так само, нормально, правда? Це нормально. Це якраз той момент, коли можна. Можна. Все, і треба тоді, перед сном. Тоді я приїду на чай, якщо раз там маму чекайте, так? Обов'язково. Ну і ще одне в мене таке виникло питання. Якщо вже глядачі десь, можливо, зацікавилися такою чайною дієтою, яка з ваших слів є неефективною і не варто нею захоплюватися, то які були поради ваші для жінок, які хочуть схуднути? Для жінок, які хочуть схуднути, особисто моя порада. Завжди себе потрібно тримати в формі. Не тільки перед весною, не тільки перед літом. Тому чай – це, звичайно, добре. Але давайте не забувати про здоровий спосіб життя, про правильне харчування, про спортзал. Про те, що треба любити себе. Любити себе, я думаю, завжди. Кожна жінка себе любить. І не тільки жінка. І не тільки жінка. І не тільки себе. І не тільки що ж, на такій ноті любові, я назву це так, я думаю, ми можемо завершувати нашу програму. Дякуємо вам за те, що до нас завітали. Гарного вам вечора, приємного чаювання. Приходьте до нас ще. І якщо ви хочете, щоб сьогоднішній холодний, такий доволі холодний день став приємним теплим вечором, ви можете за порадою нашого лікаря зробити собі чай з м'яти, додати туди лимончику і насолодитися. Меліси, і заснути. І прокинутися завтра зранку, не дивитися. Бадьорами, не дивитися до 4-ї ранку в Інстаграмі і не листати стрічки Фейсбуків, а просто прокинутися і бути повним сил. І прожити весь день власне, отаким сповненим сил, а о 17:00 завтра, 28 лютого, знову дивитись наш 7-й поверх. Якщо сьогодні у нас така розмова була теплою, то завтра вона у нас буде дуже ароматною. Ми завтра поговоримо про запахи. Ароматного вам вечора! Бажаємо Па-па. Гарного настрою!